Вітаю! 17 на годиннику і це час новин на UA Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Військові, які потрапили у дорожньо-транспортну пригоду під Києвом – мешканці Житомира та Житомирської області. Про це розповів військовий прокурор Житомирського гарнізону Ігор Кригін. За його словами, автомобіль військової служби правопорядку із 9 контрактниками їхав із Житомира до Києва, аби з київської гаупвахти транспортувати арештованих на судові засідання. Нагадаю, через зіткнення «Тойоти» та військової «Газелі» загинули 2 контрактників, ще 7 отримали травми. Аварія сталася сьогодні вночі поблизу Макарова Київської області. Тоді «Тойота» врізалась у військовий автозак, внаслідок чого автівка перекинулась та загорілась. Водія того «Тойоти» затримали на місці. У поліції розпочали кримінальне провадження. Службовці Житомирського зонального відділу відповідно до доручення прокурора та за відповідним наказом по зональному відділу вибували з міста Житомира до міста Києва на гаупвахту в місті Київ для того, щоб конвоювати з гаупвахти до залу судових засідань у різних судах Житомирської області з арештантів для проведення судових засідань. Військовослужбовці зонального відділу військової служби правопорядку Житомирського отримали різного ступеню тілесні ушкодження, 2 із яких внаслідок отриманих тілесних ушкоджень при загоренні автомобіля отримали тілесні ушкодження несумісні з життям та загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. Інші 7 військовослужбовців зараз перебувають на лікуванні у закладах охорони здоров'я Міністерства оборони України. Інформація про замінування Житомирського медичного інституту та Державного університету «Житомирська політехніка» не підтвердилась. Про це повідомила прес-офіцерка Нацполіції області Ольга Номерчук. Нагадаю, відповідне повідомлення надійшло до поліції сьогодні зранку. За результатами обстеження 2 вищих навчальних закладів, від адміністрації яких уранці 9 липня надійшли повідомлення про отримання листів із змістом загрозливого характеру, жодних вибухових пристроїв або інших предметів, які б могли становити загрозу безпеці громадян, виявлено не було. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи ГУНП, Житомирського відділу поліції, фахівці вибухотехнічної служби та кінологи. Було вжито усіх необхідних заходів запобіжних для того, щоб убезпечити і обмежити доступ громадян до потенційно небезпечних територій. На даний час відомості про ці події належним чином зареєстровані, тривають перевірки, у рамках яких встановлюються автори цих тривожних повідомлень. Була залучена необхідна кількість поліцейських для виконання таких заходів. І ці заходи тривали від моменту отримання повідомлення, тобто від 8:40 до 12-ї години. О 12-й вже надійшло повідомлення до чергової частини остаточне про результати обстеження і відновлення нормального функціонування вищих навчальних закладів. Нагадаю, 24 червня правоохоронці перевіряли інформацію про замінування 3 вищих навчальних закладів у Житомирі – Житомирської політехніки, медичного інституту та агроекологічного університету. Тоді інформація про замінування теж не підтвердилась. Житомирянин Данило Сич здобув 4 медалі на відкритому чемпіонаті Європи з біатлу, триатлу та лазер-рану. Змагання відбувалися у Португалії. 14-річний спортсмен вперше брав участь у міжнародних змаганнях у віковій групі U15. Наші кореспонденти спілкувалися сьогодні з п'ятиборцем та його наставницею. На цих кадрах медаль за перше місце на чемпіонаті Європи в лазер-рані, який включає стрільбу і біг, отримує житомирянин Данило Сич. Це було надто цікаво та вперше мені сильно сподобалось. Траса була нелегкою, але я справився з цим. Я здобув в біатлі бронзу, в триатлі
серебро та командне. Ми стали також на друге місце і в лазеранні перше. Найважче було в біатлі, він включає плавання та біг. Кожен суперник був по-різному сильний, також було важко. Я готуюсь до чемпіонату світу в Угорщині. Тренер дає програму, по якій я роблю свої завдання. Прагну виграти олімпіади, як всі. З дитинства замітив, що виходить займатися спортом краще, ніж інші. Серед свого віку я зараз в складі збірної України. В подальшому це більше шансів їздити на чемпіонати світу та Європи. Ми дуже задоволені, тому що це був перший виступ нашого спортсмена на такому рівні міжнародному, рівні як для нього, так і для нас взагалі. Для нас, Віталія Анатолійовича Тищенка, його особистого тренера. І здобувши і перемогу, і призові місця, ми надзвичайно задоволені. Данію відрізняють найбільше – це працелюбство, цілеспрямованість, зібраність. Найближчим часом – це участь у чемпіонаті світу з лазер-рану, який відбудеться в Угорщині з 2 по 9 вересня цього року. Ми готуємося до цього старту і сподіваємося, що гідно представимо нашу країну на міжнародних подальшому стартах. В нього велике майбутнє в сучасному п'ятиборстві, в цьому виді спорту, який він обрав. А на цю годину це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду. З вами була Олена Ваховська. Ми побачимося о 18:30, а наш ефір продовжить програма «Виборчий округ. Співбесіда», гостями якої є кандидати у народні депутати України. За інформацією синоптиків, завтра, 10 липня, у Житомирі та області буде хмарна погода. У другій половині дня прогнозують дощ. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 13-14 градусів вище нуля, в день від 14 до 19 градусів із позначкою плюс. У Житомирі вночі очікується від 13 до 16 градусів вище нуля, в день від 16 до 20 градусів тепла.